Житомирський центр підготовки поліцейських – це заклад, де готують майбутніх правоохоронців. Начальник центру Максим Каптенко пишається роботою закладу та випускниками. Справжні поліцейські – це чесність, чи це відданість справі, це професіоналізм, це, мабуть, три основних критерії оцінки поліцейського майбутнього. Як відбувається підготовка стражі в порядку? Які дисципліни вони вивчають, аби стати справжніми правоохоронцями? Поліцейський обов'язково має знати, як надавати домедичну підготовку. Саме тому такі заняття є надто важливими. На даному етапі ми зі слухачами проходимо надання домедичної допомоги при утопленні. Це зараз актуальна тема, оскільки працівники поліції прибувають одні з перших на місце події, тому вони повинні вміти і знати, як надавати допомогу. Зачасту, коли людину дістають з води, вона вже втрачає дихання і відсутність серцебиття. Тому потрібно до приїзду швидкої медичної допомоги підтримувати кровообіг та дихання. Першу чергу, коли поліцейський прибуває на місце події і виявляє, що є людина, яка тонула, потрібно що? Оглянути ротову порожнину на наявність сторонніх предметів, мулу, каміння, інших, які там є. Оглядаючи ротову порожнину, ми не рухаємо головою постраждалого, а лише самими рухами. Після цього потрібно перевірити, дихає постраждалий чи ні, скільки часу він перебував під водою. Також поліцейський, котрий щодня зіштовхується зі складними та небезпечними ситуаціями, має влучно стріляти. Проходить заняття з поліцейськими, які проходять первинну професійну підготовку, заняття з вогневої підготовки. По темі 3.5 – це стрільба в ускладнених умовах з використанням укриття як макет будівлі. Стрільба проводиться в необмежений час, як бачите. Виконується вона з використанням так званого макета будівлі, це укриття, що нам дає змогу відпрацювати стрільбу з положення стоячи, в деякій мірі в ускладненій обстановці, оскільки укриття нам не дає повної змоги бачити всю мішень. Да? Деяка особливість використання такого моменту. Це дає змогу слухачам і майбутнім поліцейським в подальшому повністю зрозуміти механізм зброї, з якою вони будуть заступати на службу, зрозуміти принципи її дії і в деякій мірі якби, психологічно не боятися цієї зброї. Також вони будуть це все в подальшому відпрацьовувати на своїй зброї діяльності. Під час проведення очищення зброї. Не менш важливою є і тактична підготовка поліцейських. Відбувається заняття з тактичної підготовки, а саме тема зовнішній та внутрішній огляд будівлі, а також ситуації, які потребують негайного втручання поліції. Окно! Двері! Також у центрі готують майбутніх кінологів. Службові собаки вміють виконувати роботу різної складності. Буде відпрацьовано три навчальні точки. Перша точка – це пошук вибухівки в ящиках зі сторонніми подразниками. Наступним етапом буде це пошук вибухівки в транспортному засобі. І на останньому етапі ми покажемо, як собака, яка шукає вибухівку, разом з тим виступає як захисник свого кінолога. Ми покажемо захисну службу. Службова собака Пандора каже, що їй неймовірно подобається служити в поліції. Подобається тобі служити в поліції? Валентина Дорж, Дмитро Половинка, телеканал СК1.